Рівняни масово скаржаться на неякісне надання послуг у сфері енергопостачання. У зв'язку з цим Національна комісія проведе позапланові перевірки обленерго, у тому числі й ПрАТ «Рівнеобленерго». За минулий рік надійшло 25 звернень від споживачів. Скарги надходили з Рівненського, Дубенського та Вараського районів. Подробиці далі у прямій мові. Серед найбільших поширених проблем, з яких стикаються споживачі під час взаємодії з згаданою компанією, це є порушення ними умов приєднання електроустановок замовників до мереж систему розподілу. Регулятор і надалі реагуватиме на всі звернення та скарги споживачів.